Почнемо нашу частину марафону із переклички. Зараз з нами на зв'язку голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Сьогодні Миколаївщина також була в центрі уваги. Віталію, вітаю. Скажіть, будь ласка, яка ситуація зараз у місті і в області? Добрий вечір. Радий всіх бачити. Ситуація в області і в місті, як то кажуть, напружено керована. Сьогодні був напад, два напади навіть з трьох сторін по місту Миколаїв. Вони хотіли, в них була задача зайти в місто сьогодні, бо потрібно було теж їм там позиція якась перемоги перед перемовинами. Але ми їм не дали. Вони нападали великими силами, скажімо так, завдяки нашим військовим та територіальній обороні, яка була в першому редуті, скажімо так, разом з патрульною та кордом ми вистояли. Друга таку теж ми відбили. Також на сьогодні Вознесенськ себе непогано показав. Він відбив і зачистив частину, яка була раніше зайнята, і далі туди до Ракова вниз, до Нової Одеси. Сьогодні також Баштанка, як то кажуть, йде на рекорди. Вона за 10 днів третій панцерник вже спалила, а він не дешевий. І це нам дуже подобається, тому що один панцерник скільки там може збити літаків, спалила сама Баштанка. Ну, взагалі, чуємо, бачимо, розуміємо тих, що полонені, що там просто розбороти шатання, всі бігуть, ніхто нічого не хоче, всі втомлені. Я про ворога кажу, про орків цих. Вони дезорієнтовані, вони не знають, що робити. У них також відключений GPS та роумінг. Вони там по картам якихось бумажним там намагаються знайти щось, куди йти, губляться цілими там відділеннями, як то кажуть, батальйонами, зі зв'язку пропадають, шукають своїх. Ну, з військової точки зору це добре, чим вони були там підготовлені гарно. В них закінчується пальне. Ми пальне це палимо на підходах, скажімо так, в тилових частинах, але вони зараз почали обороняти ці колони. І подонки стріляють по мирному населенню, по тим, що допомагають військовим, інформують про пересування, вони забирають телефон, розстрілюють. Сьогодні там знайомого розстріляли, його сина прямо з башні в посадці, а він лісник, він виконував свою роботу. От такі у нас новини. Зрозуміло. Ну, що вам сказати, пане Віталію? Тримайтеся. На вас вся Україна також дивиться. Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку. Росіяни виявилися зовсім не готовими до саме такого розвитку подій.